Двох дітей та жінку врятували на пожежі в Кривому Розі. Займання сталося ввечері неділі в багатоквартирному будинку Покровського району. Вогнеборці, які прибули на місце, встановили, що полум'ям охоплені балкони з 7 по 9 поверхи. Ліквідуючи пожежу, рятувальники вивели на свіже повітря трьох людей – жінку, хлопчика та дівчинку з 8 поверху багатоповерхівки. Вогонь приборкали за годину. Він знищив балкони та речі всередині квартир. Загальна площа пожежі – 25 квадратних метрів. На місці надзвичайної ситуації працювали 11 ДСНСників та 3 пожежні машини. Туша через під'їзд